Всім привіт, з вами знову Юрій. Ну, знову розглядаємо ми цього чудо коня. Цікавого, і замітили з моїм бригадиром таку цікаву особливість. Передня балка стоїть несиметрично відносно рами. Питання до знатоків, це так має бути? Тобто, якщо взяти по рамі, від рами до крила з цієї сторони, така відстань, а тут від рами до крила така відстань. Якось так цікаво виходить воно, і двигун стоїть, і капот стоїть змішаний під ліву сторону. Це у всіх так, чи це у цього особливого коня? Значить, ось я сижу на сідушці, і щоб, значить, мені побачити, вперед, он у мене перед гаража, чи двері на гаражі. Тобто, якщо так сісти такого зросту, як я, 1,86 м, і подивитися вперед, це ровним шотом я десь побачу приблизно метр, два, три, ну десь 3,5 до 4. Тобто від 3 до 4 метрів, ні, більше всього, що 4 метри я спереду тільки побачу. Від трактора 4 метри ви побачите. Або треба перехилятися на цю сторону, дивитися, що робиться під цією стороною, під колищам. Тобто постійно треба сидіти. Ричаг перемикання передач тут теж в ногу. Під ногу перепирається, ну це гуляє туди-сюди, поки місце. Ну і ще фокус з ричагом на плаваючий режим гідравліки. Верх-вниз, опускання, піднімання, і ричажок впирається, тобто до кінця він не включається. Ну, щось треба буде з ним зробити. Цікаво, тут ще не розібралися, це що за ричажок? Блокіровка чи розблокіровка? Ну, наскільки я розумію, що, мабуть, розблокування. Тобто, заблоковані два колеса, можна тільки розблокувати. Бо клієнт жалівся, казав, що, щоб він їхав, каже, я от проволочку таку прив'язав і фіксував його. А це ричаг повишених, поніжених, мабуть. Да, щось таке інтересне десь там клацає. Ручнічок є. Ну, звісно, розміщення педальки сцеплення. Тут шедеврально, нога повністю постійно буде впиратися ось в цей захист, і вона, її треба вивертати, як у того колись була в стецька. Ну тут теж впирається, все бачили, що впирається, будемо тоді з ним розбиратися, і треба помазати. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, а далі буде все набагато цікавіше.